дев'ята і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку середи. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Про це в офіційній заяві повідомляє сайт президента. Говорили про врегулювання ситуації на Донбасі, звільнення українських моряків, завершення розведення сил у Станиці Луганській та забезпечення подальшого транзиту газу територією України. Сполучені Штати можуть ухвалити довгострокову програму підтримки України у сфері безпеки. Про це на слуханнях у Сенаті заявив номінант на посаду міністра оборони США Марк Еспер. За його словами, щоб одержати необхідні кошти, новому керівництву України доведеться продовжити реформи в оборонному секторі та ефективніше боротися з корупцією. 2 місяці арешту без права внесення застави. Таке рішення виніс Рівненський суд у справі Миколи Середюка. В суботу на подвір'ї пенсіонера підірвалися двоє його онуків. Тепер чоловікові загрожує довічне ув'язнення. Більше про гучну справу в матеріалі наших кореспондентів. Рівненський міський суд. Суд обирають запобіжний захід Миколі Середюку. Чоловіка звинувачують в умисному вбивстві 2 дітей його онуків. Напередодні брат з сестрою бавилися на подвір'ї. В майстерні знайшли сейф із саморобним вибуховим пристроєм. Той спрацював. Хлопчик і дівчинка загинули. Дітям було всього 11 та 13 років. Усвідомив особливо тяжкі наслідки, які настали в цю всю трагедію. І тільки виходячи з цих міркувань. А яка його позиція буде в подальшому? Буде він визнавати вину, співробітничати зі слідством і з органом прокуратури, якби нам невідомо. Вибухнуло ось у цьому приватному господарстві у селі Смига. Діти зайшли до діда, коли того не було вдома. У селі чоловіка називають мінером. Він не один рік зносив додому старі боєприпаси, які знаходив в лісах чи на місцевому полігоні. В смертоносному сейфі зберігав цінності. Аби вберегти статки, на замок прилаштував щось схоже на розтяжку, розповідає його дружина. Напередодні подружжя обікрали, тож чоловік таким чином намагався убезпечити майно. Ну, він обіцяв, що він не буде більше робити нічого такого вибухового. А своє десь робив, ніхто не знав, потихеньку собі. Поліція знайшла в будинку діда понад 1000 боєприпасів часів Другої світової війни. За таке небезпечне хобі чоловіка вже карали. З 2002 року по 2014 дана особа вже 4 рази притягувалась до кримінальної відповідальності за незаконне поводження з боєприпасами. Але в 3 випадках йому давали умовний термін, і один раз він попав під амністію. Просто ніхто не розумів, що він десь випалював з цих старих снарядів, тротил і робив саморобні вибухові пристрої. На суді Микола Середюк заходиться сльозами. Каже, сумує за онуками і в жодному разі не хотів їхньої смерті. Але я не думав, що воно таке сильне. Я навіть експеримент провів, що воно там чуть бухнуло, кришечку вирвало і все. А як воно так вийшло, що так сильно бахнуло, я не розумію. Наступні 2 місяці чоловік проведе за ґратами. Ймовірно, як і решту життя, йому загрожує довічне ув'язнення. Галина Якушко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівне. Передвиборчий тиск. Представники опозиційної платформи «За життя» розповіли ЗМІ та спостерігачам ОБСЄ про порушення виборчого законодавства, зафіксовані на Харківщині. За всіма фактами подали заяви до поліції, але винуватців досі не знайшли. Було також зазначено, що підвищена увага міжнародних спостерігачів пов'язана не лише з перешкоджанням агітаційній діяльності опозиції, а й з прямими погрозами життю кандидатів. На протязі цього місяця було завершено 3 нападіння тільки на офис городской организации «Оппозиционная платформа за жизнь». В моем 171 округе совершены десятки разбойных, по сути говоря, нападений, когда били женщин в живот, обливали неизвестным веществом, резали, крушили эти палатки. К сожалению, правоохранительная система на сегодняшний день в городе Харькове не работает. Она не может обеспечить безопасность харьковчанам. И я со своей стороны против того, чтобы подобные вещи продолжались. Мы однозначно будем после победы на выборах привлекать к ответственности через органы правопорядка тех лиц, которые совершили те преступления. Найбільшу в історії України контрабанду текстилю виявили в Одесі. Йдеться про 900 тонн тканини вартістю майже 200 мільйонів гривень. Це 40% річного обсягу постачань до України. Слідчі дії в цій справі тривали 4 дні, зазначили в СБУ. Увесь вантаж вилучили.
Валютних шахраїв затримали в Києві. Своїх жертв шукали в інтернеті. Розміщували оголошення про обмін грошей за вигідним курсом. На одну з таких пропозицій пристав киянин. Та після того, як в обмін на 20 тисяч доларів одержав не справжні, а сувенірні гривні, звернувся до правоохоронців. Про досвідів затримали, вилучену спецтехніку та фальшиві купюри. Вилучили, міняйлом світить до 8 років за ґратами. Замість медового місяця лікарняна палата. Майже півсотні людей отруїлися під час весілля на Рівненщині. Інфекційне відділення переповнене, а пацієнти й далі надходять до медзакладу. Усі деталі з'ясовували наші кореспонденти. Ще 2 дні тому Тетяна та Микола були щасливими нареченими, а тепер стали пацієнтами інфекційки. Сюди молодята потрапили, щойно відсвяткували весілля. Всі заболіли, всі дядьки, тітки дзвонять і звернулись вже в лікарню. Мені не було нічого, потім в годин 11 вже мені стало погано, і ми викликали швидку, бо вже дуже було погано. Мій тато, з ним все нормально, а там сестри, це брати. Молодята кажуть, непокоїться за гостей, адже їх на святі була майже сотня. В нас в інфекційному відділенні 20 ліжкомісць, в дитячому відділенні 25. Тобто 45 хворих в цих двох відділеннях будуть розміщені. Щоб не розвертати додаткові ліжка, будемо скеровувати в обласні лікарні. Зараз пацієнтів тут майже півсотні, з них 10 дітей. Наймолодшому 2 роки. Це також гості з дня народження. Усі вони харчувались в одному – кафе в селі Мізоч, поблизу Рівного. Скарги приблизно у всіх однакові. Після надання медичної допомоги декому стало набагато краще, а дехто просто з незначною тенденцією до покращення. Кафе, де справляли весільну гостину, нині не працює. Усередину нашу знімальну групу не пускають. Представник закладу запевняє, там проводять дезінфекцію. Переконує, за чистотою в закладі стежить особисто, чому отруїлись гості, і гадки немає. Неділя була весілля, в суботу було все куплено, все привезено в суботу. За 2 години все було ставлено, все оброблено, не знаємо все. А от працівники Держпродспоживслужби знайшли порушення. Не надали ніяких документів, які би засвідчували безпеку і якість тої сировини, з якої вони готували ці страви. Не надали нам медичний книжок даних працівників. За втрачене здоров'я постраждалі вимагатимуть компенсації. Вони очікують результатів досліджень, щоб знати, чим саме отруїлися. Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Львівські медики вперше в Україні виходили недоношене немовля за важкі менш ніж 0,5 кілограма. За життя дівчинки боролися не один місяць. І сьогодні крихітка святкує свій перший день народження. Побувала там і наша знімальна група. Кульки, тортик і свічка. Замість батьків та рідних Іринку з першим її днем народження вітає медперсонал обласного неонатального центру. Іринка разом з братиком народилися на 23-му тижні із вагою 480 грамів. Хлопчик не вижив. За життя дівчинки боролися неонатологи Львівської обласної клінічної лікарні. Стан її при поступленні був вкрай важкий. Вона була залежна повністю від апарату штучного дихання, від великої кількості медикаментів, від великої кількості обладнання, від великої кількості різних розчинів. Все це підтримували у її життєві функції. Недостатній розвиток нервової системи, легень, серця, нирок, органів травлення, імунної системи. Все це позаду, кажуть медики. Сьогодні Іринка здорова та енергійна дівчинка. На сьогоднішній розвиток вона має затримку психомоторного розвитку рівно на той період, що вона була недоношена. Але вона не має дитячого церебрального перелічу, вона адекватно емоційно розвинена дівчинка, ви зрештою то бачили. І так, вона зараз потребує окулярів, бо вона має косину, але ми уникли ретинопатії недоношених, яка може викликати сліпоту. Справжньою сім'єю для Іринки стали медпрацівники. Дівчинку часто провідують мами, діток, які тут лікуються. І жодного разу малечу не відвідали батьки. Вона дуже любить, коли з нею спілкуються, коли з нею розмовляють. Вона вже так нас впізнає, нас знає. Вона сміється, вона кличе нас, коли, наприклад, ми йдемо в інші палати, вона сама, їй сумно, вона починає по-своєму там агукати, і вже ми знаємо, що Іринка нас кличе. Велика. Тепер на дівчинку чекає інше життя. Медики готують необхідні документи, щоб передати її до будинку дитини. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львів.
Наш наступний матеріал про 14-річного Станіслава із села Горенка на Тернопільщині. Хлопець потребує допомоги. У нього діагностували рідкісний вид раку. Зараз він на лікуванні в Ізраїлі. Шанси подолати недугу є, проте родинний бюджет вкрай виснажений. Стасові 14 років. Пояс із карате, закінчив музичну школу, захоплюється історією. Майбутнє в хлопчика вимальовувалося цілком щасливе, доки не вдарив грім. Страшний діагноз – рабдоміосаркома. Злоякісна пухлина з метастазами. В Україні діагноз лікарі встановили не відразу. Згаяли час. Пухлину діагностували як доброякісну, і тому нас відпустили просто додому. Сказали, що нам не потрібно ніякого лікування більше, що в нас все добре, все чудово. Ми відправились додому. Пройшло з того часу півтора року, в нього почав боліти живіт. І коли нам зробили комп'ютерну томографію в Тернопільській обласній лікарні, виявили новоутвір. І він був, на жаль, вже не один, їх було три. Це були метастази, які пішли в лімфоузли. Далі, оговтавшись від першого удару, батьки Стаса почали шукати рішення. Побували в Києві, там підтвердили діагноз, але пояснили, пухлина рідкісна, тож краще лікуватися за кордоном. Ну, поїхали з Сутраку, там так само нам підтвердили, що нам того. Ну і після того нам подзвонили, що ми можемо, якщо маємо бажання, можемо поїхати в Ізраїль для уточнення діагнозу і подальшого лікування. В Ізраїлі сім'я Дякіна потрапила у клініку Іхіло в міжнародно визнаний центр лікування раку. Тутешні лікарі дуже здивувалися, що хлопчик 14 місяців жив із такою хворобою без діагнозу. Але запевняють, вилікувати дитину ще не пізно. Після консиліуму професорів Стасові призначили лікування. На даний момент врачі определили міжнародний протокол стратегії лічення. Він включає в себе високодозу протоколу хімітерапії, яку Стас вже проходить. Второй етап буквально через кілька днів буде проводитися одна з найсложніших онкологічних операцій по удаленню опухолі. В дальнейшем Стаса ждет также еще и профилактическое лечение химиотерапии и радиологическое лечение в нашем институте. Тепер головна потреба сім'ї – зібрати кошти. Лікування тривале та складне, а необхідна сума для родини просто захмарна. Загальний рахунок лікування поза 200 тисяч доларів. Ось, пішло вже нам на лікування приблизно 80 тисяч доларів, які ми зібрали завдяки небайдужим людям. А на наступне лікування, яке залишилося, клініка виставила рахунок 125 тисяч доларів. Сім'я Дякіна просить усіх небайдужих українців допомогти їм урятувати сина. Надія є, потрібні лише кошти. Антон Готліб, Сергій Остендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер. Допомогти Станіславу може кожен. Реквізити його рідних ви зараз бачите на своїх екранах, а також можете знайти їх на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. Друге життя для вживаних речей. У Вишгороді під Києвом чоловік створює скульптури в народному стилі з будівельного сміття. Старі дошки, меблі та плінтуси для нього не мотлух, а робочий матеріал. Як з'являються незвичайні витвори та де їх можна побачити? Катерина Сривкова розкаже. Ця майстерня доводить, непотрібних речей не існує. Тут важливий кожен предмет, адже замість того, щоб гнити на звалищі, ці речі можуть прикрасити місто. Хорошо, тепер ми... Олександр Кочубей майструє усе своє життя. Полиці його творчої лабораторії забиті вторинною сировиною. Дурне діло не хитре, взять і купити. Але ви знаєте, що в жодному будівельному магазині нема такого якісного матеріалу сосни, бука чи дуба, так гарно висушено, як той, який викидає лекторат на сміття. Старі віконні шибки, плінтуси та меблі. Олександр усе приставляє до діла. Із цих матеріалів створює скульптури у народному стилі. Гроші витрачає лише на фарбу. Починається творчий процес зі створення моделей. Корпус – це штапік. Це ті штуки, які по периметру в вікнах тримають скло. От. Так само і цей дах. А оці штучки, пам'ятаєте, ви нею каву розмішуєте.
Майстерню організував у столярні колишнього місцевого ЖЕКу як продовження пілотного проекту із сортування сміття, щоб не викидати на звалище те, що може ще принести користь. Проблема вивозу дров і сіни, старих диванів, мебелі по місту ще не вирішена. Ми не проїжджаємо мимо. Ми смотрим на речі, збираємо полезне. Готовими скульптурами прикрашають вулиці рідного майстрові Вишгорода. Уже встановили два об'єкти – криницю із журавлем та млинок. Олександр запевняє, скульптури зроблені на совість. Вони зроблені дуже надійно, з використанням консервантів, ґрунтовок і так далі. Тобто вони не будуть стояти там рік-два. Використовуються німецькі консерванти, які дають гарантію там 50 років. Та у планах митця великий проєкт із 10 скульптур. Напрацювання вже є. Це модель пам'ятника, присвяченого княгині Ользі. Тут три хвилі, які підіймаються наверх. Одна з хвиль перетворюється в човен, інша – в такий лист літопису, де буде викарбовано фрагмент давньоруського літопису. Перша згадка про Вишгород. Втілити свої задуми Олександр планує якнайшвидше. Ще запрошує до творчої лабораторії інших митців, щоб і вони могли реалізувати свої ідеї та подарувати друге життя вже непотрібним речам. Катерина Сирокова, Сергій Єрьомінко. Новини телеканал Інтер. Єврокомісію вперше очолила жінка – німкеня Урсула фон дер Ляєн. Досі вона була міністром оборони ФРН. На посаду вона заступить 1 листопада, замінивши Жана-Клода Юнкера. Політик виступає за полегшення процедури зухвалення санкцій, ефективнішу боротьбу з кліматичними змінами і захист біженців. Крім того, обіцяє просувати ідею підвищення мінімальної зарплатні в країнах ЄС та посилити захист жінок від насилля. У Бразилії наркодилери використали торговельну мережу для транспортування кокаїну. Пакети з наркотиком у коробках з-під прального порошку виявили покупці однієї з крамниць в Сан-Паулу та повідомили в поліцію. Правоохоронці затримали щонайменше одного підозрюваного. Чоловік складав згортки у свій автомобіль. Усередині знайшли понад 60 пакунків із кокаїном. Як змусити школярів не прогулювати заняття та бути уважними? Учитель англійської одного з містечок у Таїланді винайшов власний спосіб. Щоразу він вигадує собі новий образ, готує на уроки костюм і робить яскравий макіяж, як у місцевих поп-зірок. Нестандартний педагогічний метод виявився успішним. Раніше учні боялися англійської через страх помилитися, а тепер залюбки відвідують заняття. Нехай останнє повідомлення випуску надихне вас на нові звершення та пошук нестандартних підходів у вирішенні будь-яких життєвих негараздів. Дивіться наступний випуск новин з Ольгою Торнер о 12:00, а я вам дякую за увагу і до зустрічі завтра.